Сьогодні ми відзначаємо 98-му річницю бою під Крутами. Відповідно, ми організовуємо вже традиційний для чернівців смолоскипний марш. Вшанування, марш честі, вшанування бійців, які загинули на початку ХХ століття в боротьбі з московською армією під Крутами. Це річниця пам'ятна, надзвичайно важлива для нашої держави, оскільки на сьогоднішній момент відбувається багато таких подібних моментів, оскільки ми знову ж таки перебуваємо у стані війни з тим агресором, з якими тоді боролися українці, крутянці. І, відповідно, нам важливо пам'ятати, щоб не допустити повторення, тому що, як і тоді, певні помилки і не зовсім правильні кроки зі сторони керівництва тодішньої Української Народної Республіки спричинили до негативних наслідків, так і сьогодні можна провести паралелі з сьогоднішніми подіями.